Грозненський полігон твердих побутових відходів займає територію у розмірі 30 гектарів. З 2013 року розпочалася реконструкція міського сміттєзвалища. За цей час з державного бюджету надійшло 3 транші. Загалом ця сума склала близько 45 мільйонів гривень. Полігон поділений на 4 технологічні карти, і одна із них вже завершена. Це ось бачите, на цій частині ми повністю згрібали сміття. Клали під сміття, викладали спеціальну плівку, що називається бінтомат, засипали пісок, робили там систему водовідведення, щоб ті всі такі води, все, що там воно ж перегниває, щоб воно йшло не в річку, не в криниці людям, а в систему водовідведення, потім відводилося, очищалося, відводилося далі вже очищене в річку. Ось ця величезна робота проводилася і в цьому році також тут, велика кількість площі, ось ви бачите тут така, десь біля 8 тисяч квадратних метрів покладено бінтомату, засипано шар піску під бінтоматом, на бінтоматом. Це сміття перекидано з місця на місце сюди. Таким чином ми маємо дуже велику площу, яку безпечно можна, на якій можна безпечно захоронювати сміттєзвалище. Проект по реконструкції полігону твердих побутових відходів передбачає ще чимало допоміжних робіт. Зокрема, будівництво дороги на території сміттєзвалища, встановлення огорожі, підведення електроенергії тощо. В цьому році ми зробили дуже великий об'єм роботи в'їзної частини полігону, це майже 900 метрів огорожі встановили, більше кілометра проложили дороги твердого покриття, зараз вже автомобілям гораздо проще їхати, а заїжджати менш б'ються. Зробили ворота, вишку і провели освітлення. От ви бачите, рядом стоїть трансформатор будка, яка вже дає освіщатися чи передня частина полігону. Крім того, встановили веса. Все купили і встановили для того, щоб проводити зважування відходів, щоб знати реальну картину побутових відходів, які поступають на поле, бо тому що це головна одиниця виміру – це тонаж сміття. Ну, ми маємо надію, що в майбутньому на виділення коштів буде добудована дорога, огорожа, і тоді вже буде полігон закритий повністю від всіх в'їздів. Вже буде більш-менш порядок, встановлено ще камери. Також планується будівництво адмінбудівлі, очисних споруд. Ведуться попередні перемовини щодо встановлення сортувальної лінії. До проєкту реконструкції сміттєзвалища входить і завершення 3 технологічних карт. Всього сума проєкту реконструкції полігону твердих побутових відходів в цінах 2018 року складає 186,5 мільйони гривень.